78-річний Роман Кухарський прийшов до офтальмолога на контрольний огляд. А півроку тому чоловікові забрали новоутворення з ока, що дуже дошкуляло. Воно свербіло так, сльозилось. І воно то як вроді з ячменя було. Мене вилікували, новоутвір забрали, очі мені полікували. Я бачу тепер до 99%. Після операції у мене все стало на своє місце, так як молодий народився. А ще рік тому таких, як пан Роман, скеровували до офтальмологічного відділення в Одесі. Туди їдуть всі пацієнти з пухлинами ока. Відповідно, створюють черги. Є потреба бути під спостереженням. Відтак, новий кабінет офтальмоонкології, що працює на базі Львівської обласної лікарні, дуже спростить лікування і нагляд таких пацієнтів. Новоутвори ока і допоміжного апарату ока потребують лікування як лазерного, променевого чи хіміотерапії і відповідно чи хірургічного лікування, чи просто спостереження. Тому виникла ідея створити цей кабінет на базі Львівської обласної клінічної лікарні. Також до консультації залучатимуть лікарів інших спеціальностей, зокрема онкологів. Всі пацієнти, які мають офтальмологічну онкологічну патологію, будуть взяті на реєстр і будуть спостерігатися саме в цьому кабінеті. І також це велике значення ще має. Ми плануємо проводити майстер-класи з лікарями Львівської області. Для того, щоб лікарі вчасно виявляли онкологію органів зору і могли скерувати на лікування до спеціалістів-офтальмологів. Сьогодні на обліку в кабінеті 200 пацієнтів з різними новоутворами ока. Наймолодшому прооперованому – 20 років. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда на живо», телеканал НТА.